Допомагають на велосипеді. Соціальні робітники Дніпра піклуються про стареньких. Дніпровський міський терцентр обслуговує понад 11 тисяч мешканців та гостей міста. До половини своїх підопічних соцробітники приходять додому. Піклуються про людей і в центрі міста, і на його околицях. До тих, хто живе далеко, крутять педалі верхи на двоколісному. Про день життя соцробітників та їхніх підопічних. Далі у сюжеті. Тетяна Петрівна, доброго дня! Я йду до вас. Добрий день, Лідочка. Я тебе вже жду, дітонька, жду. Вже не можу дождатися, кожен день жду тебе. Я принесла вам обід, покупки. Помічниці у своїй оселі Тетяна Петрівна завжди рада. Жінці 74 роки. Вона зовсім сама. По допомогу до соцробітників звернулася 3 роки тому, після смерті чоловіка та 2 синів. Я навіть на двір не можу вийти сама, тому що без нічої допомоги. Дуже дорого їхнє увагу, розумієте? Дівчатки такі, що не треба їх просити 2 рази, ніколи не напоминаєш. Вони все бачать, приходять і знають, що тут де, що лежить. І убрати, і допомогти, і морально, і фізично. Все. Дуже-дуже дякую за все. Жінкою опікується пані Лідія. Привозить гарячі обіди, купує харчі й медикаменти, допомагає з домашніми справами та просто розмовляє. Що чи не найбільш важливо для стареньких, говорить соцробітниця. У відділенні соціальної допомоги вона вже 4 роки. Раніше працювала у школі, кухарем у їдальні. Говорить, нинішні підопічні – ті ж самі діти, але старші. Вони всі різні. Один як... емоційний, другий тихіший. Приходиш до бабусі, а вона говорить: ой, діточка моя, ти так далеко забилася, надо, все, мені треба водички принести, там, скупитися, ліки, продукти. Ну, отаке ми робимо. Там підмести, там прибрати, там постирати. Всього у пані Лідії 13 підопічних. Щодня відвідує 7 бабусь. Їде і влітку, і взимку. Добирається інколи навіть лісами, розповідає жінка. Починаємо з 8 до 5 годин. Ми як мотаємося. Ну, я ж кажу, благо, що в нас є велосипеди. На двоколісному соцробітники мчать на допомогу до стареньких, внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. На сьогоднішній день багато потребують соціальної допомоги, і ми стараємося всіх задовольнити. Є одинокі, є умовно одинокі. На жаль, зараз багато хто з родичів виїхав з країни і нема ким піклуватися. Всього Дніпровський міський терцентр піклується про 11,5 тисяч мешканців та гостей міста. З них понад 6 тисяч одержують соціальні послуги вдома. Аби отримати допомогу, необхідно звернутися із заявою до управління соціального захисту за місцем проживання. Миколай Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».